Пожалуйста, верніть нам наші гроші. Вони між собою не знайомі, проте мають одне спільне. Їх усіх пошили в дурні. Ні один із нас не використав слугами, ні одного із нас не повернули. Едуард приїхав у столиці з Чернігова кілька днів тому. Знайшов оголошення на вакансію фасувальника з зарплатою 300 гривень на день. Та за це у хлопця взяли 400 гривень одноразового внеску за надання роботи, гуртожитку та дворазового годування. Ні далі, ні общежиття, ні їди, нічого. Ночував я в частному секторі, на полу спав. З однією сумкою речей та 10 гривнями в кишені залишився хлопець. На дорогу додому не вистачає грошей. У його товаришів, по нещастю, ті ж самі проблеми. Я приїхав на одну фірму, яку вони мені послали. Мені там відповіли, що роботи в нас такої немає. Подзвонив на другу фірму, там так само сказали, у нас роботи нема. Посмотрите, які квитанції, гляньте, квитанції. Не вказано ні печать, нічого, нігде. Просто люди на довірі соглашаються і в ітогі отримують те, що ви бачите. І тут у нас двохразове питання, а говорить, утром чай, і що ж там у них? І пряники, і все. І все. Да, і ми поняли все, ми поняли, що це лохотрон. Я б ще в житті на таке ніколи не велась і ніколи не попадалась. Чернігівська, Черкаська, Донецька, Полтавська області. У приміщенні гори фірми зібралися ошукані представники майже з усіх куточків України. Прийшли вимагати назад свої гроші. Та їм не раді. Ви не маєте права тут знімати, я ж вам обіцяю, без документів. А яких ви права говорите? Ви маєте право забирати ці гроші і не давати, якщо людина не використовувався правами? Ви маєте право, ви наші права говорите, а своїх подумали? Ані з ошуканими, ані з журналістами представник фірми спілкуватись не хоче. Забігши до туалету, телефонує керівництву. Тут всі не треба. Поки одні вимагають гроші, до фірми приїжджають нові клієнти. Григорій Миколаєвич з Тернопільщини необхідні 400 гривень для працевлаштування узяв у борг. Почувши історії ошуканих, шокований. Якщо б я знав, я б не приїхав. Журналісти 5-го каналу також спробували працевлаштуватись через шахрайську фірму. Та нам відмовили. Мовляв, фірма співпрацює лише з мешканцями регіонів. Общежитие – обов'язкове умови. Доставляє в общежитие недалеко від місця роботи. Стоїмость його на ваш робочий місяць составляє 400 гривень. Сюди входять двохразові питання, і ми видаємо вам спецодежу. Воно й не дивно, кажуть у міліції. Не місцевих громадян легше обманути. Зарадити у цій ситуації складно. Мовляв, не треба було підписувати з шахраями договір. Азат Сафаров, Максим Петраков, 5-й канал.